Вітаю вас. Сьогодні у нашій студії Олег Барна, народний депутат України від 167-го виборчого округу. Вітаю вас. Бажаю здоров'я. Олеже Степановичу, сьогодні нашу розмову почнемо із того, що за результатами дослідження незалежної громадської організації «Слово і діло» ви чи не найефективніший мажоритарник Тернопільщини. Вдалося вам виконати більшість із даної 61-ї обіцянки своїм виборцям. Яким чином це вдалося, що зробили? Ну, по-перше, те, що я говорю, я не кидаю слова на вітер, і другий аспект, я і контролюю виконання. Тобто гроші, які я лобіюю, вибиваю там Кабінету міністрів уряду, направляються регіони, я контролюю виконання. Більше того, «Слово і діло» фактично там подало занижений показник, тому що там не враховано, ніби не виконана дорога, яку ми ремонтували до циган, але вона зроблена ще була в торік. Так само я голосував за зняття недоторканності, як підтримуючи з депутатів, підтримуючи законопроект і президента, і наш депутатський, яким є співавтором, і багато інших законопроєктів, але там, знаєте, треба ще і їх підтягати і наполягати, щоб вони належним чином відмічали те все, що зроблено, тим паче, що в Фейсбуці моєму все відображено. На що в першу чергу звертаєте увагу, коли даєте обіцянки, і яким чином детальніше, розкажіть нам, вдається їх втілювати? Ну, дуже просто. Приїжджаємо в село, зустрічаємо з виборці, кажуть ті і ті інші проблеми, йдуть відповідно клопотання. І відповідно це ми втілюємо у своєму запиті до Кабінету міністрів, виділяється відповідні суми. І далі ми питання це вирішуємо чи через сільські ради, чи управління райдержадміністрації, куди поступають ці гроші. Одним із ваших таких значних досягнень є побудова очисних споруд у Чортковій з залученням бюджетних коштів. Так? Така проблема є і в Заліщиках, і у Борщеві. Чи вирішена вона вже, чи є напрацювання, можливо? Ну, ми, депутати від Тернопільщини, я ініціювали, щоб створити при міністерствах, зокрема, екології, спеціальні екологічні фонди для побудови очисних споруд. При Міністерстві регіонального розвитку, зокрема, фонди для децентралізації і по програмі, зокрема, питна вода. Але ми, депутати, не маємо не то, що можливості, права, в першу чергу, подавати замість органів місцевого самоврядування ці заявки чи готувати проєктно-кошторисні документації. Це пріоритет виключно міських чи сільських рад. І тому Чортківська міська рада до честі вчасно підготувала і подала проєктно-кошторисну документацію в 17-му році, а ми це пролобіювали з цього самого фонду, який же ми створили. І відповідно було виділено за 3 роки 41 мільйон гривень на очисні споруди міста Чорткова. І це ж саме 8 мільйонів було виділено і зроблені очисні споруди селища міського типу Товсте у Заліщицькому районі. На жаль, проєктно-кошторисну документацію подали трохи запізно. Зараз вирішується питання, чи вони можуть взяти участь у проведенні тендерних процедур. Борщівська міська рада, Заліщицька, на жаль, взагалі не підготувала і не подала цю проєктно-кошторисну документацію у відповідні фонди Міністерства екології і Міністерства регіонального розвитку. Тобто вдається допомагати на місцях тим представникам місцевого самоврядування, які також вчасно дбають про свої потреби. Ну, інакше міста не може бути, бо я не маю права замість них подавати відповідні заявки чи готувати. Це пріоритет чітко передбачено в законі і норми ці розписані, хто що має робити. Зокрема, подачка заявки органу місцевого самоврядування чи міською радою, чи сільською радою і підготовка проєктної кошторисної документації з відповідним обґрунтуванням. А я вже втручаюся під час засідання відповідних комісій при міністерствах і відповідних фондах, і відповідно лобіюємо інтереси про виділення ці кошти. Порешті, ті заявки, які подали з даного приводу громади, розташовані на моєму окрузі, не були обділені, а всі отримали кошти. Чи задоволені ви результатами роботи зараз у Чорткові і у Товстому? Ну, задоволені, тому що робота виконується і кошти реалізуються. Аналізуючи вашу роботу на окрузі, також багато уваги ви приділяли і соціальній сфері, інфраструктурам. Були проведені ремонти майже всіх шкіл, дитсадочків і ФАПів у трьох районах. Так? Що в планах далі? І в яких саме районах вже зроблені роботи? І чи плануєте подібні проекти на наступну каденцію? Для мене не існує Заліщицький, Чортківський чи Борщівський район окремо чи місто. Навпаки, для мене всі райони важливі і більше того, навіть в першу чергу, навіть села, тому що там ніколи не приділялася належна увага. Вони завжди були обділені, зокрема, щодо фінансування і можливостей. Тому
Я взяв під опіку всі заклади освіти – дошкільної, шкільної, позашкільної, спортивні школи, які практично валилися, всі були відремонтовані в заліщиках, оновили палац школяра, практично мільйон заново його врятували, будинки культури в селах і в районах, центрах, зокрема районний будинок культури, який 15 років у розваленому стані, Борщев йде до завершення. Також станцію юних техніків в Заліщиках, де приділили увагу обладнанню і закупівлю техніки і картинів, з якими діти могли стати вже чемпіонами України. І теж в дитячих садках. Якщо не дах, то системи опалення, то вікна замінювали, тому що турбота по підростаюче покоління – це першочергово, тому що йде формування нації. Який смисл воювати і захищати країну на Сході, якщо ми не сформуємо свою націю, заради якої ми повинні творити державу і яка потім після нас буде її відбудовувати і творити. Бо те, що робиться на Сході, це було в результаті недопрацювання, виховання підростаючого покоління, які виросли на нашому хлібі, на нашому молоці, але закричали «Путін прийде». Тому, очевидно, зараз виховання молоді, молодого покоління – це першочергове. Оснащення, комп'ютеризація, оргтехніками, обладнаннями заклади дошкільної, шкільної і позашкільної освіти. Другий аспект – це теж амбулаторії, підняття медицини сільської до рівня надання якісних медичних послуг. І доповнення цьому ще і реформа сільської медицини. По програмі теж президента забезпечення автомобілями. Ну і будинки культури ми дуже багато врятували, перекривши дах, які практично могли привести до завалу, а деякі так і завалилися. Ну, а другий аспект, який направлений вже буде наступна каденція, це, так як ми вже фактично заклади переважній більшості привели до ладу, як то кажуть, це будівництво доріг, під'їзних шляхів до населених пунктів і державної дороги М-19, якої вже розпочинається будівництво у липні перших півмільярда з Тернополя до Заліщик. Чи в таких випадках ви також реагуєте більше і на звернення органів місцевого самоврядування, чи моніторите ситуацію в окрузі? Ні, однозначно моніторю. Тому що мене цікавить думка самих людей. Я їжджу по окрузу, зустрічаюся з людьми, і я, відповідно, беру цю і всю інформацію, і узагальнюю, і систематизую, роблячи аналіз, відбираємо найнеобхідніші першочергові речі. Ви також пишаєтеся і відновленою військовою частиною у Чорткові. Так вдалося залучити 122 мільйони гривень із бюджету державного. Чим важлива ця частина? Як зараз її оцінюєте в рамках і обласного значення, і, можливо, державного? Ну, по-перше, створення робочих місць взагалі першочергове наше завдання, так само, як і військова частина, зокрема, та робочі місця, але першу чергу це укріплення нашої обороноздатності. Ми знаємо, який був Чортківський гарнізон, потужний, три полка, авіація, і це все було практично знищено. 122 мільйони, які я добився, лобіюючи відбудову військової частини, Чорткові так само спільно з депутатами Тернопільщини, Теребовлі, Бережанах і в Тернополі відновили 44-ту бригаду. Це результат нашої спільної роботи і те, що я запрошував на округ і міністра оборони Полторака, і начальника генштабу Муженка, і був президент. Пообіцяли, виконали, і вона до завершення. 6 будівель, з яких 3 нові, а 3 капітально ремонтуються. Це казарми натівського планування, гуртожитки, 400 буде військовослужбовців додатково в комфортних умовах, і відбудова і ремонт іншої частини напроти – це ракетчиків. Тобто обороноздатність – це понад усе. Ну, і крім цього, нам треба думати в загальному про збільшення обороноздатності на рівні держави, закупівлю обладнання, озброєння і підвищення заробітної плати, що ми робили і на державному рівні. І зараз зарплата від 13 тисяч і вище в 2 рази, якщо в зоні АТО. В такому контексті, чи є потреба будувати нові військові частини, чи варто залучати людей у ті, які зараз відновлені, які діючі? Необхідності вже немає. Зараз фактично це, що почало будівництво, зокрема на Тернопільщині, достатньо вести порядок і будуть створені комфортні умови для військовослужбовців, контрактної служби, а також для проходження строкової служби. До речі, мій перший законопроект, який прийнятий Верховною Радою, це стосувалося, щоб строковики, молодь, яка йшла служити на 1,5 рік, не брали в зону АТО. І другий аспект, щоб під мобілізацію не брали чоловіків із шкіл,
а також науковців із університетів. Якщо говорити про Чортків, то також варто уваги там підприємство, залучений іноземний інвестор, потужний. Чи плануєте подібні проекти в інших районах округу вашого? Очевидно, так, тому що почали вестися переговори із японським інвестором, щоб ще долучили на побудову менших заводів, потужніших по виробленню елементів щодо скутерів і так далі, що дійсно користуються попитом серед населення. Другий аспект, також, зокрема, Бартнеце, побудовано за 6 мільйонів євро японським інвестором спільно із німцями, вже працює 1700 працівників, розширення до 2,5 і 3 тисяч. Це працюють люди з трьох районів мого округу, зокрема, і навіть сусідні доїжджають. Зарплату також підвищують. Ну, але основне завдання нашого округу – це є створити робочі місця безпосередньо на селі, бо наша українська земля повинна давати роботу, достаток українським родинам, громадам і також сплачувати податки до державного бюджету. Але основне – це робота на селі, яку має давати наша земля. Тобто моя позиція – чітка обмеження діяльності агрохолдингів, їхнього впливу, розширення, а навпаки створення сприятливих умов і допомога створенню господарських кооперативів, молочних по переробці сільгоспродукції чи дрібних ферм. Для цього я ініціював, зокрема, в державному бюджеті другий рік виділення спеціальних фондів з державного бюджету на підтримку дрібного фермерства, закупівлю обладнання для переробки сільгоспродукції і компенсації зі сторони держави. І поряд з тим дивно, що деякі кандидати в депутати по моєму окрузі і багато інших, які є великими, так би мовити, виробниками, зокрема, зараз говорять про свої, так би так, наміри і обіцянки збільшення в 2-3 рази пенсій і зарплат, але поряд з тим, вони на своїх виробництвах не повністю легалізували робочі місця, не сплачують, обмежують податки і тим паче не створюють робочі місця. Тобто цей цинізм, очевидно, і найбільше шкодить країні, бо для того, щоб збільшити пенсії і зарплати, треба два основні фактори. Перше – поповнення бюджету. Поповнення бюджету може йти за збільшення виробництва, а це означає створення додаткових робочих місць і, головне, легалізація цих робочих місць, сплата офіційних податків. Оце треба заставляти підприємців. І це я робив, будучи селищним головою, зробивши селище Нагірянка і збиткового прибуткове, коли взяв під контроль всі підприємства, які працювали на території Нагірянки, і будував 15 вулиць, будучи в повній опозиції до влади, яка мене переслідувала і, так би мовити, заважала постійно. І вуличне освітлення зробили, і безкоштовне харчування в дитячих садках вів. І на це нам треба звернути в першу чергу увагу. Тобто в таких умовах, які зараз є в Україні, як ви звернули увагу на великі агрохолдинги, легше працювати із іноземними інвесторами, ніж із місцевими підприємцями? Очевидно, тільки так. Тому що агрохолдинг заходив в село, він створює одне-два робочих місць. А решта, вони приїхали, посіяли, ступилися. Приїхали, зібрали, ступилися. А згадайте, 30 років назад були колгоспи. Пів села мало роботи, офіційну зарплату, йшов стаж, сплачували податки. І колгоспи ще будували вулиці, дороги, клуби, школи. Агрохолдинги нічого цього не роблять, тільки відкуповуються отими подачками у вигляді плати за пай. Тому моя програма, до речі, зміни в законодавстві з цього приводу дійсно є. Зокрема, в першу чергу, недопущення продажу землі тим же самим агрохолдингам чи іноземцям, чи скритий скуп землі. А те, що могла вона, в першу чергу, бути доступна для користування дрібними нашими фермами і людьми. І таким чином може тільки відродитися село. І це питання ми розробляли із серйозними, кажуть, людьми з аграрної сфери, зокрема, які працювали в міністерстві, за Ющенка і так далі. І цю позицію мої підтримують дуже багато людей. Зокрема, щодо справедливого розподілу дотацій сільгоспвиробника. Не кому, хто там домовиться, а кожному пропорційно, виходячи від площі сільськогосподарських угідь, які він обробляє.
або, якщо це тваринності, від кількості голів, яких він вирощує. Якщо повернутися до теми інфраструктури, дороги не втрачають своєї актуальності в Україні. Питання доріг, їх ремонту знаємо у Заліщицькому районі, в селі Лисівці, міст, розташований на трасі Татарів-Костів-Коломия, обвалився. Чи відновлений він, яким чином зараз там налаштований об'їзд, якщо він налаштований, і чи проведені ремонтні роботи за інших подібних обставин? Ну, перший міст, об'їзд налагоджений і зроблений. Ми відремонтували 10 мільйонів державних коштів міст біля Скали Подільської, який був аварійний, там було багато випадків нещасних, в тому числі і смертельних. Зараз ми добилися, що із державного бюджету, за моїм клопотанням, виділено 10 мільйонів гривень на будівництво моста у даному селі. Поряд з тим зараз вирішується питання технічного характеру щодо дій казначейства і служби автомобільних доріг. Ці кошти вже є. Зараз це питання вирішується на рівні Києва, якщо мають діяти і приступити відповідно до робіт. Поряд з тим я звертаюся до людей, щоб люди звертали увагу на використання цих мостів технічними засобами, особливо слідкували за перегрузом, бо які би ми міст не побудували, якщо туди будуть їздити фури із 60, і 80 чи 100 тонн, а міст розрахований на 60, він в будь-якому випадку розвалиться. Бо контроль робиться в всьому світі. Якщо немає відповідного контролю служби автомобільних доріг, люди, самі контролюйте це, зупиняйте фури, не давайте їм їхати. Дзвоніть до мене, я завжди зупиніть, і я приїду, з служби заставлю це працювати, контролювати. Але гроші з державного бюджету на даний міст вже виділені, і технічне питання зараз, хто буде робити на підставі проведених тендерів чи вирішення питання із казначейством в Тернопільській області. Скільки часу в таких випадках потрібно на відновлення? От місто обвалився у лютому, зараз вже є кошти, так коли роботи можуть бути проведені? Ну, якщо не треба буде проводити тендеру, а буде чинна угода підписана службою автомобільних доріг із фірмою, яка виграла тендер минулого року на 1 мільярд обслуговування, то може приступити хоч за тиждень. Якщо прийдеться проводити такий тендер, а казначейство не погодиться, значить, тоді прийдеться як мінімум 2 місяці чекати від процедури розпочатку тендерних процедур і до її завершення. Дякую вам за розмову. Нашим глядачам, нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із Олегом Барною, народним депутатом України від 167-го виборчого округу. До зустрічі. Бувайте здорові.